Добрий день, друзі. Дивіться, на огляді сьогодні електровелосипед Еліт. Він зібраний на 26 колесах, на алюмінієвій рамі. Моторчик 500 ватний. Акумулятор в багажнику на 10 ампер. Акумулятор сйомний, з габаритом. Ось така кнопочка тут. Моторчик оригінал Lexus. Напис ембосірований, зірочки тут Shimano, перемикач Shimano, обод подвійний, алюмінієвий, міцний, покришка Кенда, дрібний шип, така універсальна, можна і по ґрунту, і по асфальту на ній. Є роз'ємчик для того, щоб знімати, легко бортувати колеса, такий захисний кожух на ланцюги та на шатунах. Рама стає тут алюмінієва, міцна, така перегородка. Дивіться, зверний шов. Сідушка тут з амортизацією, з пружинкою. По висоті дуже легко керується ексцентриком. Вілочка також з амортизацією. Повнорозмірні щитки. Дискові гальма, механіка, втулочка передня на промах, моторчик також, він йде на подшипниках. Дивіться, така гума гарна. Керується ручкою газа половинчатого типу, мотокласу, з замком запалювання та вольтметром. Дуже зручна та безпечна ручка. Ручка комбінована, перемикач та гальмова система в моноблокі. Зліва також. Такий велосипед може розганятися до 40 км за годину. 26 радіус колес. Це вже такий дорослий стандарт. Можна проїхати 50 км на одному заряді. Що кому такого красня, він є в декількох кольорах. Є такий коричневий, є білий. Звертайтесь, є в наявності.